прямому ефірі новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Голоси парламентських виборів перераховують в 69-му окрузі у Мукачеві. Засідання почали близько 10-ї ранку. Освітній фестиваль «Market Mow» провели сьогодні в Ужгороді, що підготували учасникам. Розкажемо далі. Парад сажатрусів відбувся сьогодні в Мукачеві. Його присвятили 70-річчю місцевого коменера Берталона Тофта. З наступного тижня на площі Патофі в Ужгороді змінять схему обмеження руху. Перерахунок голосів парламентських виборів триває в 69-му окрузі Мукачеві. Його проводять за заявами представників кандидатів від «Єдиного центру» Віктора Балоги та «Слуги народу» Едгара Токаря. Про це розповів голова окружної комісії Олександр Гнатів. Розпочали рахувати сьогодні о 9:55 ранку. Кворум зібрали. На засідання прийшли 16 членів ОВК із 18. Деталі знає моя колега Мирослава Жабай. Так, члени окружної виборчої комісії номер 69 центром у Мукачеві розпочали перерахунок голосів. Першими перераховують бюлетені дільниці номер 210-003, що в селі Батра Діберегівського району. Поки члени окружної комісії рахують, представники ДВК спостерігають. В залі за підрахунком дивляться також довірені особи кандидатів та офіційні спостерігачі. Загальна кількість виборців. За дверима чекають члени інших ДВК, серед них член дільниці, що знаходиться в селищі Батьово. Заступник голови дільничної виборчої комісії Богдан Тернавський каже, на виборах у них проголосували 760 виборців із 2152. За його словами, для перерахунку голосів ОВК приїхали в п'ятьох. Проголосували, все спокійно, так має бути, здали. Тепер, кажу, уточнення чи перерахунок, для чого, це не знаю. Людей зірвали з дому, з роботи, сюди своїм транспортом приїжджаєш, тут чекаєш, поки то все закінчиться, люди обратно додому сам їдуть. Сьогодні субота ж, вихідний день, люди мають віддихати, своїми роботами зайняті, ні з того, ні з того, приїжджайте. Чому, на якій основі? Наталія Сабо приїхала із села Велика Бийгань Берегівського району. Каже, на їхній дільниці у списках виборців 1371 людина. Проголосували 484. При нас, в принципі, пройшло все нормально, тихо було, ніяких не було порушень, ніяких не було проблем, так що в нас це було тихо. Це села, знаєте, тут спокійно. Люди йшли, голосували. Нам сказали приїхати, бо будуть перераховувати бюлетені. А наскільки, побачимо, будемо сидіти, чекати. Спочатку члени ОВК перераховують голоси на 14 дільницях Берегівського району. Робитимуть це послідовно, відповідно до номера ДВК. Каже голова окружної виборчої комісії номер 69 Олександр Гнатів. Всі спостерігають, довірені особи спостерігають, офіційні спостерігачі спостерігають, камери обох кандидатів налаштовані на той стіл, де буде виборча документація, так що таким чином ми забезпечимо прозорість і справедливість повторного підрахунку. За словами Олександра Гнатєва, станом на 11-ту годину члени ОВК перерахували голоси однієї дільниці. Координатор громадянської мережі «Опора» Ярослав Голан розповідає, порушень під час підрахунку їхні спостерігачі не зафіксували. Освітній фестиваль «Market Mow» провели сьогодні в Ужгороді. Він почався о 12-й годині на площі Народній. Представниця студентської ради при Міністерстві інформаційної політики Анастасія Булат сказала, учасникам підготували майстер-класи, тести та показали кінострічки. Як усе відбувалося? Далі в сюжеті. Ужгородка Габріела Ковтан розв'язує тестові завдання з англійської мови разом з донькою-першокласницею. Пройшло мимо і побачили, стало цікаво, що тут діється. Дітям подобається, цікаво, тому вирішили спробувати пройти квести. Габріела Ковтан каже, знання англійської обов'язкове для її доньки. Зараз в майбутньому англійська мова знадобиться і за кордоном, тому це досить важливо. Учасники заходу могли долучитися до розмовних клубів. Там, зокрема, розповідали про важливість вивчення рідної та іноземних мов. Для дітей підготували розважальну локацію. В нас можна пройти тест на визначення рівня як англійської, так і німецької мови.
Можна інтерактивно трошки розважитися, відповідати на запитання і отримувати призи. За словами викладачки Юлії Курти, у їхній мовній школі зараз збільшився попит на знання німецької мови. Багато людей зараз готуються в Німеччину, так як Німеччина спростила свої правила для людей, які хочуть там працювати, то багато людей німецьку вивчають, а для цього потрібно здавати певний тест, бо так просто не дають можливість. Презентують на заході кінострічки, каже представниця студентської ради при Міністерстві інформаційної політики Анастасія Булат. Ми сьогодні презентуємо три фільми. Перший – це «Бранці Кремля», зокрема, він такий розповідає про ситуацію у зоні АТО, дуже болюча зараз тема. Інший фільм – це «Смачного», розповідається про двох французів, які приїхали в Україну готувати страви французькі. А третій фільм – це «Дякую» про подорож китайського посла Україною. За словами Анастасії Булат, Ужгород – третє місто, де відбувається маркет мов. Освітній фестиваль також організували у Києві та Чернівцях. Парад сижу трусів відбувся сьогодні в Мукачеві. Його просвятили до 70-річчя Бертолона Товта, котрий займається цим ремеслом із 1973 року. Захід почався о 16-й годині на площі Кирила та Мефодія. До Мукачева приїхали сажу труси із Закарпаття, а також таких країн, як Угорщина, Латвія та Естонія. Докладніше далі. Так, в день 70-річчя мукачівського сажутруса Берті Бачі вітають колеги з Угорщини. Петер та Едіна Мосбергер на парад сажутрусів приїхали з Будапешта. Петер сажутрусом працює понад 10 років. Каже, перед поїздкою в Мукачево почистив 10-тисячний димохід. Я в цю професію прийшов випадково, але зараз без неї не уявляю свого життя. Знаєте, ми щороку з дружиною вітаємо дядька Берті. Він наш великий друг. Дружиною сажутруса зовсім не важко бути, бо в душі я сама сажутрус. Єдине, постійно доводиться пришивати йому гудзики, бо на роботі відривають на щастя. Гудзика на щастя від іменинника в день весілля отримало й подружжя Кутузових. Казав, що покрутить і буде куча грошей, куча дітей. То, що ти загадаєш, Боря. Ну, то теж. Сам іменинник Бертолон Тов, чи як його називають мукачівці Берті Бачі, від такої уваги розчулився. Розповідає, сажутрусом працює майже півстоліття. З професії йти не збирається. То люди є такі, що кажу чесно, душі, любить свою спеціальність, розкажу, людям допомагає, щоб було порядок, от і до, от і до. Значить, заслужив, може би, думаю. Я дуже рад, що прийшли до мене поздравити за 70 років. Загалом участь у четвертому параді сажутрусів взяли представники цієї професії Закарпаття та ще трьох країн. Колоною вони йшли від парку Перемоги через центр міста до пам'ятника Берті Бачі. Групу нелегальних мігрантів затримали біля селища Великий Березний. Про це повідомила речниця Нацполіції на Закарпатті Інеса Мензулич-Іванова. За її словами, сталося це у п'ятницю, 26 липня. Близько 19 години правоохоронці зупинили автомобіль «Опель». За кермом був 56-річний мешканець Львова. Він перевозив чотирьох іноземців без документів. Водночас київські поліцейські провели спецоперацію і виявили організатора каналу переправи. Обставини справи наразі з'ясовують слідчі. Затриманим повинні обрати міри запобіжних заходів. З наступного тижня на площі Патифів в Ужгороді змінять схему обмеження руху. Про це повідомив речник патрульної поліції на Закарпатті Олександр Бодня. Усе у зв'язку з початком другого етапу ремонтних робіт на площі. Деталі знає Олександр Курта. Місця часткового обмеження на схемі позначені помаранчевим кольором, повного перекриття – червоним. Дорожники ремонтуватимуть ділянку від перехрестя – від вулиці Льва Толстого до перехрестя зі Швабською. Об'їзд буде можливий через вулиці Новака, Швабську, частково площу Петефі та вулицю Мукачівську. Рух вулицею Робочою, він був одностороннім, тепер він буде двостороннім, але до перехрестя вулиці Митрика там буде можливість для водіїв повернути ліворуч, щоб здійснити заїзд на площу Петефі. Зрозуміло, що з початком дорожніх робіт на місці буде обладнано всі відповідні дорожні знаки для того, щоб водії, які навіть гостюють в Ужгороді,
змогли зорієнтуватися в обстановці. Водії про зміну руху на площі Петефі кажуть так. Я не знаю, я вас тепер чую. Що тут буде змінено, я то не знаю. І в яку сторону, до якого кихпір закривають, теж не знаю. Як поставлять знаки, так будемо і їхати. Досить часто, але незручно. Краще було, коли було й там рух. Зараз якраз відкривають ту частину, там буде односторонній рух, і тут в цей бік теж буде. О, це так. Готові, готові. Я думаю, що буде ліпше, якщо буде один рух. Намного ліпше. Тільки би якби знаки були добре установлені, бо не всюди їх видно знаки, розумієте? І зато водій, якщо не увидів, то знаєте саме. Не дуже зручно, бо дуже довго йде реконструкція, дуже довго. Це ж затягнуто дуже надовго. За словами директора департаменту міського господарства Володимира Бабедорича, другий етап капітального ремонту площі мають завершити до кінця року. Стосується це робіт мереж, тобто каналізація, водопровід, ливнево-приймальна система. Переходимо на другу частину. Це говорить про те, що часть ми закінчили. І в зв'язку з цим міняємо повністю рух транспорту по даній території. Аби водії не заїжджали на пішохідну зону площі Петефі, там встановили близько 20 булардів. 10-та Ужгородська регата відбудеться завтра в обласному центрі. Інформацію сьогодні підтвердив співорганізатор заходу Сергій Денисенко. Кількість членів екіпажу не обмежена, але до фінішу судно повинно прийти з повним складом. За результатами регати будуть нагороджені переможці в номінаціях «Найшвидше», «Найоригінальніше судно», «Найшвидше з-поміж саморобних» та «Найчисельніше». Для участі зареєструвалися понад 30 команд. Сплав річкою Уж почнеться біля підзамкового мосту о 18-й годині. Фініш за мостом Масарика. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.